Літо скінчилося, а попит на морські делікатеси, як от мідії чи раки, не спадає. Отже, пропозиція зберігається висока. Утім, кажуть правоохоронці, часто продавці в обхід закону намагаються продати споживачам рибну продукцію. Звісно ж, особливо завзято це роблять в Одесі. З метою припинення та недопущення продажу водних біоресурсів працівниками управління превентивної діяльності ГУНП в Одеській області та управління Державного агентства рибного господарства в Одеській області були проведені профілактичне відпрацювання ринку привоз. Були оформлені адміністративні матеріали про незаконний продаж водних біоресурсів. Зокрема, поліцейські вилучили 150 кілограмів міді, близько 25 кілограмів раків та риби сімейства осетрових, які занесені до Червоної книги України. Загалом, перевіривши одеський привоз, копи склали протоколи щодо трьох порушників, які намагались продати незаконно виловлений товар.